займе, ну, якщо його так класифікувати, це десь приблизно буде три етапи. Перший етап – це підготовчий. На підготовчому етапі вам взагалі просто треба буде приблизно систематизувати дані, які у вас вже є. Ну, як я зробила, наприклад, так, я взяла собі таку чернетку, намалювала на неї щось таке приблизно схоже на висхідне генеалогічне дерево і так собі малювала, що в мене є, чого в мене немає, для того, щоб я могла орієнтуватися, чого не вистачає. Ви, в принципі, можете зробити так само. Ви можете зараз вже фіксувати, для того, щоб ви могли собі робити помітки, які документи чи в які установи вам треба буде звертатися в першу чергу. Так, далі. Розмова з родичами. Розмова з родичами – це набагато важливіше, ніж вам може здатися. Тому що, і це стосується, розмова стосується не тільки вашої рідної бабусі, так, чи твоєї рідної бабусі, навіть троюрідна бабуся, вони всі мають якогось спільного з вами предка. І кожен із них може знати той факт, якого не знає ваше, ну, за прямою гілкою не знають ваші родичі. Тому дуже важливо з ними спілкуватися. Що вони вам можуть розказати? Ну, окрім фактів загальних, спогади, легенди, дуже важливо фіксувати будь-яку специфічну річ. Специфічна річ, яка стосується конкретної людини або родини. Специфічною річчю може бути все, що завгодно. Це може бути участь в партіях, політичних рухах. Це може бути навіть якесь дуже рідкісне захворювання. Все, що завгодно, все, що вирізняє людину з якогось, ну, дає по неї якесь специфічне уявлення. Чому? Тому що такі факти, вони завжди фіксуються десь. Завжди є установа.